Новий музичний інструмент для дітей представили у Польщі. Він одночасно і розважає, і навчає малечу. Новинку назвали «Мюзикон». Діти від нього у захваті. Як звучить музична новинка, почуєте в нашому сюжеті. Винахідник незвичайного музичного інструменту Каміль Лашук каже, це своєрідна скринька, начинена музикою. Так званий «Мюзикон» вигадали для дітей. Малеча сама програмує різні мелодії. Тим часом розвиває інші навики, зовсім не пов'язані з музикою. Відмінна риса наших інструментів – це простота. Маємо кнопки, що запускають механізм після натискання. Пристрій дуже мобільний, тому діти легко його опановують. Також ми виготовляємо різні додатки до інструменту. Барабан може обертатися з будь-якою швидкістю, якщо повільно звучить колисково, якщо швидше – музика динамічна. Мюзикон має 720 світлосенсорних кнопок, за допомогою яких можна відтворити мелодії. Мюзикон – це не лише музика, а ще й програма розвитку та навчання. Тут закладені основи програмування та фізики. Інструмент вчить дітей працювати в команді та розвиває моторику. Музика – це ніби їхня винагорода за працю та старання. Діти складають власні мелодії і навіть не помічають, як вивчають, приміром, математику. Інтерактивний ксилофон екологічно чистий. До нього магнітами кріпляться ще три додаткові інструменти, тому їх легко переставляти місцями та змінювати музичні стилі. У дітей практично необмежені можливості в експериментах зі звуками. Розвивається уява, вони вчаться взаємодіяти з інструментом. Важливо, що заборон майже немає. Діти повністю вільні у своїх імпровізаціях. Мюзикон дозволяє їм творити, не заганяючи в рамки. Також інструмент має терапевтичний ефект. Це підтвердили медики. Мелодії, які він видає, заспокійливі. Наш винахід – своєрідна противага електронним розвагам. Усі освітні програми перевантажені. А це простір, де діти водночас можуть відпочивати і розважатися. Як каже співрозробник інструмента, музика – єдина мова світу, яка об'єднує людей. Каже, Мюзикон – це система, що розкриває потенціал дітей. І неважливо, звідки ви – з Африки чи Америки – музика об'єднує всіх. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».